13 команд з усіх громад Мукачівського району зібралися, аби позмагатися за першість у змаганнях дружин юних рятувальників. Сьогодні ми проводимо в перший раз так масштабно ці змагання. Це районні змагання дружин юних рятувальників-пожежників. В участь приймають 13 команд з усіх громад. В Державній службі надзвичайних ситуацій є такий відділ запобігання надзвичайним ситуаціями, який займається напрямком популяризації служби нашої надзвичайних ситуацій, які працюють з громадами, працюють з дітьми, відкриваємо класи безпеки, працюємо над такими змаганнями. З метою ознайомлення підростаючого покоління з роботою ДСНС, залучення молоді до вивчення історії пожежно-рятувальної служби та розвитку і прояв особистих творчих здібностей дітей та підлітків службою спільно з місцевою владою вдалося організувати масштабний захід. Колосальна робота командна Мукачівського районного управління служби з надзвичайних ситуацій ДСНС України у Закарпатській області. Отже, організатором змагань є саме Мукачівське районне управління. На змаганнях представлені 13 громад Мукачівського району. Наше Мукачево представляє 16-та спеціалізована школа. Вони також є учасниками всеукраїнського руху «Рятівник». Вже майже 25 років вони займаються формуванням культури безпеки серед наймолодших. Для школярів підготували 8 локацій різного рівня складності, а саме в'язання вузлів, смугу перешкод, вікторину і знання безпекових правил, надання домедичної допомоги та завдання з одягання пожежної амуніції. Це вже четверті змагання, вони проводяться в Мукачеві. До цього ми вже провели Берегівщина, Рахівщина. Наступні змагання будуть проходити в Ужгороді. Передували їм міські змагання. Це в'язання рятувальної мотузки. Це і теорія, адже діти мають знати, як надати долікарську допомогу. Як діяти, якщо виникла якась надзвичайна ситуація чи пожежа? Ну і звичайно ж вони будуть гасити палаючі протвіні для того, щоб хоч потроху долучитися до цієї професійної почесної місії, як професія рятувальника. Найбільшу цікавість в учасників викликала смуга перешкод. Дружини вправлялися з гідрантом та гасили показову пожежу за допомогою вогнегасника. Безпосередньо подача водяного ствола. Головна задача при подачі води – збити оцей м'ячик, встановлений на подіумі, після чого наступний учасник після падіння м'яча бачить, що от якраз може фіксувати. Він може рухатися, оминає, біг з перешкодами, оминає всі перешкоди, передає естафету наступному учаснику. Його задача – добігти до визначеної точки, подати порошковий вогнегасник на гасіння, після чого остання пара біжить з ношами, переносить умовного потерпілого. Які штрафні бали можуть нараховуватися? Роз'єдналися головки, не подана вода, збив перешкоду, не спрацював вогнегасник, загубили ноші. За все нараховуються штрафні бали. Приміряли на себе роль працівника ДСНС на локації з одягання форми. Завдання не лише на якість, але й на швидкість. За виконанням слідкують надзвичайники та допомагають командам впоратись оперативно. Це одягання бойового одягу. Звертаю увагу на таке, як застягнутий ремішок на цьому набороді. Ремінь, щоб карабін був з лівої сторони, ну і щоб все було застягнуто. Тут в них складається з штанів, з куртки, ремня і каски. Ну, взагалі ще йде чобіт. Іван, представник команди з Городівського ЗЗСО, виконав завдання за 46 секунд. Своїм результатом задоволений та ділиться емоціями. Готувалися ми в нашій школі, нам приносили костюм. Потім ми їхали в Мукачівську пожежну частину, там теж показували, як користуватися противогазом, вогнегасником та іншими речами. Я б хотів краще, десь 46 секунд вийшло, але я міг би і краще. Під час проходження завдань юні рятувальники мали можливість випробувати свої фізичні сили, продемонструвати набуті знання з правил пожежної безпеки та головне – власне та з користю провести час. Нас запросили на додаткові тренінги до пожежної частини в місті Мукачево. Нам провели чудесні весіди тренінги, нас ознайомили з усіма цими блоками, що зараз ми проходимо. Ми потренувалися, практикувалися, нам сподобалося. Більш підходить, тому що ми така згуртована команда, ми ніби своя маленька ком'юніті і ми прям такі вогники.
Такі заходи сьогодні, як ніколи, потрібні молоді, адже вони виховують у молодих українців повагу до професії рятувальника та популяризують здоровий спосіб життя. Перед нами тут, можливо, зараз стоять поповнення рядів ДСНС «Майбутнє». І, звісно, що змагання – це дуже важливо, але я бажаю все ж таки комусь, одному з вас, перемоги на всі 100, борітися за це обов'язково. Перемогу у районному етапі здобула команда з міста Мукачево. Саме вони представлятимуть Мукачівський район на обласних змаганнях в Ужгороді.